Всім привіт! Сьогодні у нас буде нова розпаковочка. У мене є для вас новинка. Ця новинка називається Roblox. В Roblox Adopt Me, гра така є. І це пет з Adopt Me. Ось, нам будуть дати з пети. Давайте роздивимося ці пакетики. Ось такі пакетики. Ось. Тут 9 пакетиків. І давайте виберемо один із них. Давайте виберемо ось цей. Так. Далі наша класна собака. Давайте виберемо ось цей. Потім наша пройшла новинка. Так, кармашки. Давайте виберемо ось цю. Так, сьогодні ми закінчуємо дві колекції. Це колекція емблеми і динозаврики. Так, далі колекція лінійки. Так, давайте виберемо ось цей. Ось так, що покладемо. І далі колекція Minecraft. Давайте виберемо ось цей. І давайте починати нашу розпаковку. Тут давайте подивимося наші пакети, роздивимося. Так, ось такий. Ось такий, ось такий. Ось такий, ось такий і ось такий. І давайте розпаковувати. Давайте почнемо з цього каталожика. Закінчимо нашу колекцію. Що вийде і закінчиться. Тому що тут щось пішло не так. Вона в мене, в нас. Так, давайте відкривати. Обережно. Так, і нам попалась саме така модна емблема. Вона під номером 3. Все правильно. Давайте її приклеїмо.